Вже майже два роки навчання на Донеччині проходить у дистанційному форматі. Відсутність особистого контакту, спілкування через екран та фактори стресу мають свій вплив. Перед освітянами постали неабиякі виклики, щоб оптимізувати роботу, знайти новий формат, інтегрувати новітні технології, аби навчання було дійсно якісним, цікавим та ефективним. І це спільна робота вчителів, учнів та їхніх батьків. 23-й рік, вважаю, ми прожили з вами гідно. У військовому стані, у постійних обстрілах ми розвивалися, ми з вами намагалися втримати свій потенціал і учнівський, і наших колег. Нині в школах громади навчається 7849 учнів. Посилена увага до старшокласників, яким необхідно підготуватися до випускних іспитів. З ними вчителі завжди на зв'язку. А з грудня запрацював у місті освітній консультаційний пункт. З метою подолання освітніх втрат та надання психологічної підтримки нашим дітям. Учні мають змогу отримати консультації, налагодити зв'язок з учителями закладу освіти та повідомити про нагальні потреби. У трьох закладах позашкільної освіти працюють 37 гуртків. Заняття проходять у змішаному форматі. 14 відбуваються у консультаційному пункті. Очно відвідують їх діти за письмовою згоди батьків. Чимало у нас обдарованих дітей. 28 учнів отримують стипендію від громади, четверо – від обласної держадміністрації. І один – Захар Талаш, учень 9-ї загальноосвітньої школи, має стипендію Кабінету міністрів України за мовно-літературні конкурси. Не дуже давно закінчився всеукраїнський конкурс «Інвентар.UA», конкурс науково-дослідницьких проєктів, в якому брало участь 27 учнів з 8 закладів освіти, 23 переможці обласного, 8 учасники всеукраїнського і 3 з них переможці цього конкурсу. Більш того, вони отримали гроші на власний стартап. Центр професійного розвитку педагогічних працівників допомагає підвищувати кваліфікацію педагогів та плідно співпрацює з вишами та фаховими коледжами. Триває в громаді облаштування найпростіших укриттів у закладах освіти. Частину з них ремонтують за гроші державної субвенції. Інші 5 за рахунок донорських коштів компанії «Метінвест» вже створені на базі дитячих садків і планують цього року охопити ще. Там є ґрунтові води високі, тому ще раз їх вони оглянули, фахівці Метінвесту, і вирішили все ж таки взяти, це не 8, не 10, але всього 2 об'єкти, але вони будуть більш складні, там потрібні складні інженерні рішення. Тому я впевнена, що ми реалізуємо ці проекти, і вже всі підвальні приміщення, які є при садочках, ми закінчимо цього року. На базі закладів освіти громади функціонує 11 пунктів незламності, які в екстрених умовах завжди готові прийняти мешканців. Там можна обігрітися, випити гарячої кави, підзарядити мобільні пристрої. Плюс уже з минулого року у нас працює евакуаційний пункт, де ми приймаємо людей з гарячих точок, яких евакуюють. Це пункт, де люди можуть перебувати тимчасово до 4 діб і далі відправляються в евакуацію в більш безпечні регіони України. За останні 2 роки у громаді стало на 32 класи менше, але на це були об'єктивні причини. Закриття набору у 10 класи у 4 сільських школах, евакуація та спад народжуваності. Тож довелося об'єднати частину класів та деякі заклади освіти. Бажаю, не глядячи ні на що, розвиватися і бути попереду, бо ми цю планку тримаємо вже гідно 2-й рік. Для цього в нас є потенціал, для цього в нас є підтримка міської військової адміністрації, підтримка обласної військової адміністрації, тому разом до перемоги, до нашої як-то освітньої перемоги. З 21-го року у громаді діє програма залучення та мотивації педагогів, і працює вона навіть у воєнний час. З коштів місцевого бюджету за професійні досягнення вчителів традиційно преміюють.